Добрий вечір. 17-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студія Олекси Кіпкали. Зараз говоритимемо на такі теми. СБУ попередило теракт у столиці та затримало 25 своїх співробітників за хабарі і зраду. Ближче до людей центр адмінпослуг працюватиме з коліс. Історія сучасність на колесах. У столиці пройшов парад трамваїв. У столиці пройшов традиційний парад трамваїв. Від Оболоні до Куренівки проїхало 14 машин. Серед представлених екземпляри кінця 19 століття та моделі найсучаснішого колійного транспорту. На них катались усі охочі. Там же показали новий трамвай для Києва. Польський Песа має низьку підлогу, обладнаний безкоштовним вайфаєм і USB-розетками для підзарядки гаджетів. За словами мера Києва Віталія Кличка, Песа може комфортно перевозити 170 пасажирів. При цьому у вагоні є 58 місць для сидіння. Також трамвай обладнаний кондиціонером. Потрібно тільки крок зробити для того, щоб бути вже в трамваї. Для інвалідів і людей з обмеженими можливостями це дуже корисно. Це корисно для людей похилого віку. Не потрібно підніматись по сходам. В місті Києві повинен бути сучасний транспорт, європейський транспорт. Перед усіма містами країни стоять три ключові виклики – корупція, зруйнована інфраструктура та зубожіння людей. Про це в ефірі одного з телеканалів заявив мер Києва Віталій Кличко. Міський голова зазначив, що руйнування корупційних схем дозволило збільшити надходження до бюджету на 30%, а це своєю чергою дає можливість відновлювати інфраструктуру міста. У Києві за новими технологіями ремонтують дороги, відновлено близько 500 міждворових проїздів, півмільярда гривень отримала освітня галузь, зведено 2 нові школи і 2 садочки. Крім того, надходження до міської скарбниці дозволили залишити у Києві безкоштовний проїзд для пенсіонерів і пільговий для інших категорій киян. За словами Кличка, у столиці найдешевший соціальний хліб і збережена на попередньому рівні квартплата – єдиний тариф, який формує місто. Для покращення обслуговування киян та зменшення черг у столичних центрах надання адміністративних послуг Київрада ухвалила створення мобільних бригад, які додатково допомагатимуть працівникам у вирішенні питань мешканців. Бригада складатиметься з 50 осіб. Спеціалісти на прохання району у випадку перевантаження ЦНАПу виїжджатимуть у відділення та проводитимуть прийом людей з коліс. Таким чином, обслуговування у центрах має стати якіснішим та швидшим. Ми бачимо черги насправді зараз в місті в електронному режимі по кожному з районів. Відповідно, директор департаменту приймає рішення, направляється мобільна бригада або район, якщо він знає, що в нього, наприклад, завтра буде наплив певних людей, тому що вони сьогодні всіх не прийняли, подає відповідну заявку, йому виділяються люди. Зараз на Донбасі триває процес відведення озброєнь калібром менше 100 міліметрів. Цей етап триватиме 2 доби, після чого пройде верифікація відведеної артилерії, повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. А за повідомленням Генштабу Збройних сил, до 18 жовтня планується завершити відведення мінометів. Процес проходить під наглядом спостерігачів спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Загалом, минула доба на сході України пройшла в умовах повного дотримання режиму тиші. Минулої доби не було зафіксовано жодного обстрілу українських позицій з боку незаконних збройних формувань. День минув без втрат, жоден український військовослужбовець не загинув і ніхто не був поранений внаслідок бойових дій. Протягом 100 днів в Україні за державну зраду та хабарі затримали 25 співробітників СБУ. Четверо з них працювали у Київському управлінні. Про це повідомив голова Служби безпеки Василь Грицак. За цей час, додав він, вилучили і 3 комплекси прослуховування. Також у Києві затримали 6 осіб, які планували підірвати один із військкоматів до Дня захисника України 14 жовтня. Терористична група діяла на Київщині під прикриттям проросійської козацької організації. Діяльність підпілля координувалася російськими спецслужбами через громадянина України Олексія Селіванова. Руководителям нашей группы было предложено поджечь и подорвать один из военкоматов города Киева для уничтожения личных дел, которые хранились в нем. После этого была произведена разведка, разведены роли, узнали, где хранятся личные дела, пути отхода и подхода и ухода, после чего несколько месяцев проводились тренировки с подрывом нескольких взрывчатых веществ.
После чего руководителям нашей группы было мне поручено собрать взрывчатое вещество и доставить его к нему для выполнения поставленных целей. У Києві пройшли змагання школярів «Я патріот України». Понад 400 учнів столичних шкіл помірялися силою у перетягуванні канату, підтягуванні на перекладині та виконанні вправ з автоматом Калашнікова. Також серед дітей провели спортивну естафету та змагання зі стрільби в інтерактивному тирі. Гостям та учасникам показали сучасну зброю і військові машини, якими оснащена українська армія. Свої навички продемонстрували і чотирилапі помічники. Змагання проходили на базі військової частини прикордонників у Бортничах. Акція присвячена першій річниці святкування Дня захисника України. На першому етапі учням буде продемонстровано військову техніку, яка використовується в охороні державного кордону, засоби, які використовуються в охороні державного кордону. За підсумками цих змагань буде визначений переможець, який отримає приз від Державної прикордонної служби. На Голосіївському проспекті з'явився новий сквер. Наприкінці вересня Київрада офіційно присвоїла такий статус території біля Національної бібліотеки імені Вернадського. А сьогодні активісти та місцеві мешканці висадили там дерева. Частину посадкового матеріалу виростили зеленбудівці Голосіївського району, частину надали меценати. До людей на толоці приєднався і мер Києва Віталій Кличко. Я хочу, щоб тут гралися діти, щоб прийшли ввечері люди, якраз тут добре, тут тінь літом, могли відпочити отут. Місто Київ повинно бути зеленим містом, парком, і ми повинні садити дерева, ми повинні робити все для того, щоб місто було комфортно. І дуже радий, що є така громадська ініціатива, люди хочуть, щоб тут був сквер, ми допомагаємо. У Солом'янському ландшафтному парку навели лад. Зону відпочинку розчистили студенти, небайдужі кияни та громадські активісти. Спеціально для прибирання сміття до парку завезли контейнери для фасування відходів. Студенти та учні – рушійна сила вранішньої толоки. Кажуть, прийшли зробити свій внесок у чистоту Солом'янського парку. До того ж, гуртом працювати легше та веселіше. І сьогодні ми прийшли в цей чудовий сонячний день, щоб прибрати цю територію, щоб підтримати наше місто. Ну, моє хоч і не рідне, але наше місто, і зробити його чистішим. Адже такі благодійні акції, вони допомагають нашому навколишньому середовищу і взагалі всім. Долучилися до акції і малі, і дорослі. Розпочали з прибирання листя. Тут його чимало. Та найголовніше завдання толоки – очистити парк від сміття. А щоб усі зібрані відходи потім переробили, на території поставили контейнери для фасування. В цивілізованих містах, в цивілізованих країнах проводиться роздільний збір сміття. От не вивозиться все сміття, яке збирається там комунальними службами, не вивозиться на смітник, воно сортується і переробляється. Тому що це фактично живі гроші, які ми щороку закопуємо на полігонах, так, яких довкола Києва також є. І вони розширюються. Окрім того, що парк прибрали, то його ще й озеленили. На одному з пагорбів побільшало дерев. Та тут вже працювали дорослі під пильним оком комунальників. Загалом такі акції проводяться по всій столиці. Дуже багато акцій проводиться, порядка 100 таких локацій різних, від маленьких двориків до великих парків, такі як парк біля озера Тельбін. І от всі фактично місця ми хочемо прибрати, тому що у нас триває місячник благоустрою, є над чим попрацювати, місто повинно бути ще більш чистим, ще більш кращим. Солом'янський ландшафтний парк – один з найбільших у районі. Його площа – 27 гектарів. За чистотою зеленої зони постійно стежать тільки 4 комунальники. І цього недостатньо. Є домовлення, що фінансування зеленого господарства буде збільшено на 20% з наступного року. І будуть додані ще трудові оці одиниці, будуть ще додані люди для того, щоб прибрати краще цей парк. Також у районі вже є проєкт реконструкції Солом'янського парку. У планах на наступні роки – зробити тут нові доріжки, встановити ліхтарі та навіть облаштувати розважальну зону для дітей. Вероніка Сектим, Сергій Савчук, телеканал «Київ». Після блоку новин дивіться програму «У центрі уваги» з Наталією Денисенко. Наталю, ще раз вітаю. Про що в цьому випуску? Вітаю, Олексо. Протягом цієї ефірної години у нас буде тема сходу, зокрема проблеми переселенців з Донбасу. Говоритимемо про перемир'я, про відновлення інфраструктури, про проблему повернення біженців до своїх домівок і про державну політику щодо соціального забезпечення тих, хто переїхав, і тих, хто через різні обставини змушений поки що і досі залишатися в зоні проведення антитерористичної операції. Гостею студії буде Оксана Єрмішина, голова Всеукраїнської громадської організації зі справ вимушених переселенців. Ну а глядачів, як завжди, закликаю приєднуватися
долучитися до нашої розмови, ставити у прямому ефірі власні запитання. Почнемо одразу після новин спорту. Олексо, продовжуйте. Дякую, Наталю. І в мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19:00. Зараз спорт. Моє вітання на телеканалі «Київ. Новини спорту». Вистрілити по-македонськи зуміли гравці національної збірної України з футболу у місті Скоп'є. Вчора завдяки двом влучним пострілам форвардів Євгена Селезньова та Артема Кравця головна команда України здобула надважливу перемогу в матчі проти збірної Македонії. Перший гол за синьо-жовтих Селезньов забив з пенальті на 59-й хвилині, а під завісу гри Кравець покарав господарів на контратаці. Неприємним осадом для українців стали попередження Сидорчуку та Хачеріді, які через перебір карток тепер не помічники у матчі з іспанцями. Михайло Фоменко перед завершальною грою мусить тепер вигадати, як збалансувати переможний склад. Ми завжди говорили, щоб емоції повинні допомагати, а не розрушати. Не достучались, мабуть. Так що прийдеться ребятам, які вийдуть вместо них, доказувати, що вони сильніші, ніж вони. Всегда команда, которая постоянно обороняется, тяжело вскрывать оборону, потому что у них достаточно сил, они перекрывают свободные зоны и сложно взламывать такую оборону. Во втором тайме, когда они уже подустали, когда тяжело перемещаться, тогда и появляются свободные зоны и появляются моменты. Давайте мы не будем порівнювати игры против Македонии, против Испании. Мы понимаем, какая это может быть игра для нас, и исторично мы, для каждого из нас. И самое главное, нужно достаточно добре відновитися и прийти. Я думаю, морально ми нормально перенесемо, адже ми здобули перемогу проти Македонії, морально підійдемо в хорошому стані, а от фізично потрібно відновитися. В інших поєдинках групи Сі команда Іспанії вдома прогнозовано переграла Люксембург. Пірнейці завдяки цій перемозі офіційно оформили вихід на Євро-2016. Ще в одному протистоянні вечора наші сусіди збірна Білорусі продемонструвала українцям, як треба перемагати Словаччину. Сенсаційний результат команда Олександра Хацкевича здобула завдяки дисциплінованій обороні та вдало виконаному кутовому. Після 9 турів група Сі набула такого вигляду. Іспанія перед матчем з Україною стала недосяжною. Україна ділить другу та третю позицію. Розташування інших команд в групі залишилося незмінним. У завершальному 10-му турі групи Сі доля другої путівки до Франції буде вирішуватися на НСК «Олімпійський». Українці точно вирушать на Євро, якщо обіграють королів Європи. Команда Словаччини відвідає Люксембург, а Македонія у Білорусі спробує залишити останню сходинку групи. На цьому все. Будьте здорові!